На минулому тижні працівники швидкісного трамваю нарешті, слава Богу, упіймали одного малолітнього художника, який займався тим, що обмальовував вагони швидкісного трамваю всілякими картинками, надписами і так далі. Цього малолітнього вандалу змусили власними руками відмивати вагони швидкісного трамваю. Це, звісно, чудова новина. Це, скажімо так, це нарешті прогрес у питанні пошуку цих малолітніх хуліганів. І не тільки малолітніх. Але є певний механізм дій, як припинити розмальовування вагонів швидкісного трамваю. Тут дуже, дуже невелика послідовність дій вимагається від керівництва, від працівників, від колективу швидкісного трамваю. Але треба зробити певний механізм дій, і розмальовування завершиться назавжди. Що мається на увазі? Ми знаємо, що малювати у вагонах можливо тільки на тих ділянках руху, де немає пасажирів. Треба чітко визначити ці ділянки руху і той час, в який там немає пасажирів. Ми прекрасно розуміємо, які це ділянки. Це ділянка між станцією Кільцева і станцією Проспект Металургів. Перша, тому що там у вечірній час немає людей від станції Кільцева до Металургів. Ну, завод «Арселор» вже не дає людей. Місцеві мешканці там їх дуже мало, біля станції Кільцева. Єдине, що це міський трамвай. От коли міський трамвай приїхав на Кільцеву, люди вийшли з трамвайчику, перейшли на швидкісний. А ми ж розуміємо, що трамвайчики міської лінії ввечері працюють не дуже часто. І буває так, що жодного міського трамваю не приїхало до станції Кільцева, до нархозу. Тому пасажири не вийшли з трамваю, не прийшли до швидкісного. І на станції Кільцева швидкісного немає взагалі людей. От немає людей. Все, туди приходять малолітні вандали, художники, заходять у вагон, який там практично порожній, і починають малювати на ділянці руху від Кільцевої до проспекту Металургів. Є така ділянка? Є. Інша ділянка – це між станцією Майдан Праці і станцією Сонячна. Там, знову ж таки, увечері буває так, що якщо тролейбус не привіз людей до станції Майдан Праці, завод КЦРЗ вже не працює, місцевих мешканців вже там немає, і трамвай номер 1М їде порожній від станції Майдан Праці до станції Сонячна у вечірній час. Бувають такі випадки. Це ділянка номер 2. І ділянка номер 3 – це між станцією Електрозаводська і Зарічна. Там буває таке у пізній вечірній час, що на Електрозаводській всі пасажири вийшли, і нікого не залишається їхати до станції Зарічна. Я особисто бачив такі випадки. Так само і у зворотньому напрямку. Пізно ввечері буває, що трамвайчик їде порожнім до Електрозаводської. Вже від Електрозаводської до інших станцій пасажири завжди є. Тому в нас є три ділянки, на яких технічно можливо малювання художників. Що треба зробити? Перше, на цих ділянках повинні чергувати бригади охорони швидкісного трамваю. Там же ж потяги не дуже часто, ввечері. Ввечері інтервал близько 15 хвилин, 20, по Зарічному навіть 25 хвилин інтервал трамвайчика 2М. Тобто одна і та ж бригада охорони може сідати на станції Електрозаводська, їхати до Зарічної, повертатися назад цим же трамвайчиком до Електрозаводської, переходити на інший бік і знову чекати наступний трамвайчик, робити таке коло. Так само може робити бригада охоронців між станціями Проспект Металургів і Кільцева. І інша бригада, це тільки маршрут 1М, в якого також не дуже маленький інтервал в вечірній час, це між станцією Майдан Праці і Сонячна.
Ось три ділянки, три бригади охоронців. Просто вони працюють у вагонах, тому що на станції будинок рад вандали не будуть малювати, тому що там повним-повно пасажирів. Ну, це ж неможливо. Це тільки от такі три місця, де можлива розмальовка швидкісного. Інше питання. Другий механізм дії. Якщо з тієї чи іншої причини там немає охоронців, ось така ситуація. Ну, немає, не вистачає кадрів, і как би, якась із цих ділянок залишилася без охорони у вечірній час. Тоді треба ввести правило, що якщо водій швидкісного знає, що в нього немає охоронців на цьому рейсі, на цій проблемній ділянці, да, він повинен відчиняти двері від кабіни до салону. Всупереч правилам, якщо в нього сидять два пасажири, малолітні пацани, які ну, можуть бути вандалами, якщо є підозра на вандалізм, то водій або їде весь перегон, не закриваючи двері від кабіни до салону, і у дзеркало дивиться, що роблять малолітні пасажири. Або інший варіант, час від часу відчиняє. Відчиняє двері і дивиться в дзеркало, що коїться в салоні. І після цього, якщо водій або водійка, це може бути жінка, ми повинні також піклуватися про її життя і здоров'я, тому що вандали, ми не знаємо, на що вони здатні. Якщо жінка, водій або чоловік, водій, не має значення, бачить, що йде процес розмальовки трамваю всередині. Значить, водій повинен по рації повідомити про це диспетчер, але тут ми повинні використати досвід американської поліції. Ми ж знаємо, що американські копи ніколи не говорять по рації про злочини в прямому розумінні слова. У них є кодові слова. Там. Це є цифрові коди. Цифрові коди, ситуація 345, ситуація 348 і так далі. В даному випадку треба зробити приблизно так. Значить, вагон 128 стоїть на станції проспект Металургів. Ось, а диспетчер повинен розуміти, що 128 – це условний код. Іде розмальовка вагону. Вагон 128 на станції проспект Металургів. Це означає, що на станції проспект Металургів повинні терміново з'явитися охоронці і зустріти вандалів на станції проспект Металургів. Тобто вона повинна в цьому повідомленні повідомити цифровий код і станцію, на якій треба зустріти хуліганів. Після цього хуліганів треба затримувати, треба, як кажуть, морди в асфальт, вести їх у депо. Значить, можливо, цей вагончик треба зняти з лінії, туди не пускати інших пасажирів, а цих малолітніх хуліганів вести в депо. І вже в депо викликати поліцію, вже в депо поліцію, батьків, всіх інших, давати їм тряпку, ганчірки, це саме відро води і миючі засоби, і починати відмивати те, що вони накоїли. Це дуже гарна практика, і це треба робити таким чином, щоб неповадно було на майбутнє. Тепер інше питання. Ми пам'ятаємо, в нас є такий блогер Крізаліс, Кирил Крізаліс, він колись брав інтерв'ю у так званих графітчиків. У графітчиків. Так от, графітчики тоді, це саме ті бригади графітчиків, які розмальовують потяги швидкісного трамваю. І, ну, він там запитував у них про мотиви, про те, навіщо вони це роблять. Це було таке цікаве інтерв'ю, воно досить тривале, там десь на 35 або 40 хвилин. Він все в них запитував, розпитував, і серед іншого він запитує в них, що може врятувати швидкісний трамвай від, значить, такої надмірної уваги художників графіті. На що графітчик відповідає? Нічого. Ніщо не врятує швидкісний трамвай. Я можу з тим не погодитися. Якщо три механізми дій, про які я щойно говорив, ввести в дію, то можна буде припинити постійне, значить, здійснення розмальовки трамваїв швидкісного. Дуже простий механізм, він навіть не потребує ніяких фінансових коштів. Практично ніяк, тому що охоронці, вони і так працюють на швидкісному. Водії, вони і так працюють. Охоронці з водіями,
повинні скооперуватися і за допомогою оцих секретних кодів повідомляти про акти вандалізму на трьох проблемних ділянках, де можливий вандалізм. Легко і просто. І в нас будуть чистенькі, красивенькі трамвайчики по всій лінії швидкісного.